Наше уявлення про догляд не лише за садом, а й за заміськими володіннями у цілому перевернула компанія «Гека Груп». Знайомство з нею відбулося на ділянці у лісовому масиві, яку бригада обслуговує вже не один рік. Ну, зараз я займаюся формуванням крони. Перед нами 5-літнє дерево вишні. Ми вибираємо ветки, які дивляться внутрь ствола, або які йдуть паралельно друг дружки, які впоследствии, коли з'явиться листя, будуть створювати излишню тінь. От ми їх вибираємо. Плоды были крупные, чтобы хорошо дерево продувалось, не болело грибковыми заболеваниями. Правні рухи секатором свідчать про величезний досвід за плечима, розуміння особливостей культури і володіння технікою обрізування. Робота на результат – ось головний стимул компанії «Гека Груп». Потрапивши на ділянку, фахівці проводять ревізію території, визначаються з сезонними проблемами і фронтом виступають на їх усунення. І обратили увагу на сосну, которой порядка 50 лет, і вона практически вся усихає. Присмотревшись поближе, в коре дерева находится множество отверстий. На этом дереве паразитирует короед. Мы проводим с ним борьбу инсектицидными препаратами. Двумя способами. Первый способ – иглой. Специальным шприцом мы вводим препарат под кору дерева, и оно вместе с соками по кадмию разносится по всему стволу. Второй способ – мы обрабатываем полностью весь ствол и все дерево генератором горячого тумана. Потужний агрегат здіймає дрібнодисперсний струмінь, що сягає 30 метрів заввишки. Огортає у даному випадку сосну від стовбура аж до крони. Потрапляє у кожну щілинку, доносячи рятівний препарат і не залишає жодного шансу шкідливим комахам навіть під корою. Для обробки компактних, хвойних та плодових мешканців фахівці компанії «Гека Груп» мають в арсеналі відповідні до сезону засоби захисту і спеціальні пристрої. Власники зрубів, увага! Ви не щоток знаєте, якої шкоди завдають будівлі жуки-точильники. Фахівцям «Гека Груп» і ця задача по плечу. Знешкодять агресора в компанії з кліщами, павуками, де б вони не ховалися, хоч під самісіньким дахом. На даному об'єкті роботи проводились як снаружи дома, так і внутрі. Поскольку точильщик викликає, скажімо так, неприємні відчуття у жильців, наші спеціалісти вирішують цю проблему в течение 2 тижнів. Без розбору сруба, без розбору балок, методом фумігації. На даному етапі дім законсервований. Після 13 днів проведеться дегазація, і жителі можуть знову безпроблемно заїжджати і жити в цьому домі. Нічого не вислизає з поля зору професійних рятівників – ані споруди, ані водоймища. Наша компанія «Гека Груп» займається і предоставляє услуги дератизації, дезінсекції, деларвації і інші види санітарних услуг. На даний момент ми бачимо роботу дезінфектора по уничтоженню лічинки імагу, комара, мошки. Цей метод дуже ефективен на закритих водойомах. И чтобы подойти к этому комплексно, можно применять даже авиацию, в данном случае вертолет. Услуги нашей компании будут интересны владельцам загородных домов, коттеджей. Работает наша компания также на предприятиях детского питания, на хлебозаводах, на предприятиях пищевой промышленности и перерабатывающей. Досить було провести щонайменше 3 години в компанії захоплених своєю справою фахівців, аби оцінити рівень їх професіоналізму, відповідальність і гарантовану якість. Фактично не існує такої проблеми, яка б загнала у глухий кут «Гека Груп». Звертайтеся, вам допоможуть.